Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Сьогодні будемо говорити, звісно, про останні події міжнародні, які, напевно, вже зачепили фактично увесь світ. Це повідомлення про те, що на окупованих Російською Федерацією українських територіях, причому це стосується як так званих самопроголошених ЛДНР, так і територіях Херсонської та Запорізької областей, пройдуть референдуми про так звані референдуми про входження до складу Російської Федерації. І от, власне, як на це має реагувати Україна, як на це має реагувати цивілізований світ і які наслідки оцих фейкових референдумів, будемо сьогодні говорити із політологом-міжнародником Михайлом Кацуном. Вітаю вас, Михайло. Доброго дня, Константин. Доброго дня, шановні телеглядачі. Михайло, на твою думку, які будуть наслідки оцих псевдореферендумів, чи взагалі вони зможуть відбутися так в умовах воєнного стану в Україні, коли, ну, фактично і на цих територіях йде війна, йдуть обстріли військових об'єктів з боку України, чи зможуть зафіксувати якісь результати, і, ну, як на це реагувати має Україна? По-перше, я взагалі-то не бачу жодного сенсу обговорювати той фарс, який планує зробити Росія. Зрозуміло, що перший раз 8 років тому назад на території тимчасово анексованого Криму це виглядало як трагедія. Зараз це виглядає вже як фарс, тому що зрозуміло, що на цих тимчасово окупованих територіях є гауляйтери, які працюють на державу-агресора Росії. Вони можуть все, що завгодно робити, вони жодним чином не мають жодного відношення до офіційної української влади. І Збройні сили України, безумовно, вони звільнять всі окуповані території. Це не просто фігура речення, це є правда, тому що Збройні сили України, вони, безумовно, отримуючи більшу підтримку, якщо Росія наважиться провести так звані референдуми, тому що зрозуміло, що Захід для нього буде ділом честі допомогти Україні, оскільки це те, що робить Путін, це є певний плівок не тільки на адресу України, а на адресу всього Заходу. Тому, звісно, Захід буде робити все, щоб покарати Путіна за його поведінку. Тому я не бачу сенсу обговорювати саме ці так звані голосування, референдуми. Всі, хто причетні до організації цих незаконних зібрань з боку окупантів, вони безумовно знайдуть своє або політичне, або юридичне покарання. Ну, тут ще такий цікавий момент. От вже є реакція, ну, зрозуміло, реакція пана Столтенберга, який сказав, що, ну, в принципі, багато вже і світових, і політиків, і чиновників, багато хто сказав, що вже ніколи не визнає ці території, але серед усіх реакцій, от мені запам'яталася реакція прем'єр-міністра Естонії, яка заявила, що Захід має на тлі цих референдумів навпаки посилити постачання зброї в Україну і посилити санкції. Тобто ці референдуми мають не залякати Захід, а знайти зворотню, а Захід має продемонструвати зворотню реакцію від тої, яку очікує Росія. Безумовно, Захід, він продемонструє зворотню реакцію, тому що, повторюся, це не питання любові Заходу до України, це є питання корпоративної певної солідарності. Якщо дозволити диктатору Путіну вести себе, як він того бажає, завтра кожен буде так себе вести. Тобто зараз для Заходу є певний тест, чи може Захід ефективно справлятися з тими визовами, які випадають на його долю. Я впевнений, що Путін як політик, він закінчився для Заходу, і ніяких Путін-Ферштейн більше не буде ані з боку Макрона, ані з боку канцлера Шольца.
Позиція Заходу загалом була прогнозована, але цікаво спостерігати насправді було за позицією Реджепа Ердогана. Турецький лідер, який, в принципі, ну не можна сказати, що він був адвокатом Путіна, але сказав, що Захід начебто втягує Україну з Росією в цей конфлікт і надалі. Саме от конфлікт він обирав таке формулювання зазвичай. От що він начебто такого нейтралітету більш-менш дотримувався, але зараз я побачив в його вислові цілковите обурення, сказав, що Туреччина ніколи це не визнає, і взагалі, ну там навіщо це робити приблизно так? От як ти розцінюєш позицію саме Реджепа Ердогана? Ну, по-перше, Ердоган, він є президентом Туреччини, він не президент України. Він, безумовно, веде дуже активну політику, і він намагається балансувати на різних інтересах. Коли ти балансуєш на різних інтересах, безумовно, ти зміцнюєш власний політичний капітал. Туреччина може собі це дозволити. Рядом з Туреччиною нема таких крупних регіональних ігроків, як Росія, які би могли, ну скажімо так, намагатися окупувати частину території Туреччини. На жаль, так склалося, що для України з самого початку не було ніякої альтернативи, окрім інтеграції в Європейський Союз, тому що зрозуміло, що Росія завжди буде себе відчувати метрополією по відношенню до всіх колишніх республік Радянського Союзу. Отже, єдиний шанс вирватися з цього глухого кута була форсована європейська інтеграція. Для Туреччини це є можливістю для Ердогана закрити питання по внутрішній політиці, до нього є багато претензій. Звісно, для Туреччини потужна зовнішня політика і дипломація – це те, що сприймають турки, тому що в них є, як у кожних громадян своєї країни, певне, скажімо так, відчуття того, що Туреччина була колись імперією, отже, як імперія, вона повинна проводити таку достатньо комплексну, багатокрокову гру. Михайло, ти сказав, що ці референдуми не варті їхнього обговорення. Я загалом з тобою згоден, якщо ми кажемо з точки зору електорального політичного процесу. Але я б хотів подивитися на ці референдуми з трохи іншої точки зору. От вже відомо, вже кажуть, якою буде процедура. Я сьогодні слухав оцього Чепушиліна донецького гауляйтера, і він каже, що буде там розтягнуто на декілька днів оцей референдум, так що онлайн голосування не буде. Ну, тобто, як це буде? Приходять до тебе з урною, так і пропонують, проголосуй додому. Я думаю, що і на Херсонщині, і на окупованих територіях Запоріжжя буде приблизно те саме. І, ну, звісно, що ніякого таємного голосування в цих умовах бути не можна, не може. Люди, які вже продемонстрували на цих територіях, що вони не бояться репресій, не бояться агресора. Ми пам'ятаємо, як люди голими руками у Херсоні танк зупиняли на початку війни. От чи ті люди, які проголосують проти, чи не підпадуть вони під фільтрацію, так? І чи не будуть вони там певним чином піддані катуванню, там репресіям, в місця позбавлені волі запроторені, я вже не кажу там про фізичну ліквідацію. Чи це не буде така от фільтраційна акція? Костянтин, я не бачу жодного сенсу обговорювати ще раз. Це є злочин. Злочин проти Конституції, злочин проти територіальної цілісності України, злочин проти міжнародного права. Я не бачу сенсу обговорювати якісь вигадки гауляйтерів Росії. Їх вітром
з Дуне, коли Україна деокупує свої території. Просто так, можливо, подивляться хтось на окупованих територіях і не будуть брати участі в цій клоунаді. І всі ці гауляйтери, вони, безумовно, будуть або ув'язнені, так, або вони полишаться України, і вони дуже швидко вони будуть в Росії, тому що жодна країна світу не пустить до себе цих злочинців, які творили ці безумства, злочини, вбивства на тимчасово окупованих територіях. Тому обговорювати це не має сенсу. Я можу сказати лише те, що у Путіна не залишилось жодних позитивних рішення в кармані, тому що він не може вийти з цього глухого кута, куди він себе заштовхнув. Немає жодного позитивного рішення для нього. Він безумовно втратив владу, тому що зараз, що він може зробити, це тільки підвищувати ставки. Проте кроків воно в нього залишилось небагато. Так, в нього вже нема фігур на шаховій дошці. Він є голим королем, який не може зараз знайти вихід із ситуації. Зрозуміло, що після саміту ШОС ми побачили, як до нього зневажливо ставляться не тільки західні лідери, а ті лідери, яких він апріорі поважав, тобто авторитарні лідери. А вони ставляться зневажливо, примушують його чекати та інше. Ти бачив цю фотографію на дивані, коли в центрі сидів Алієв, Ільхам Алієв, президент Азербайджану, Реджеп Ердоган, президент Туреччини, а Путін ютився на диванчику рядом з самопроголошеним диктатором Білорусі Лукашенка. Отже, Путін втратив авторитет не тому, що він диктатор, а тому, що він протягом 7 місяців він довів, що російська армія це пшик, вона зовсім нічого не варта, тому що українська армія дуже ефективна, б'є російську армію, другу армію, як вважалося у світі. Тому Путін вже не викликає тих почуттів, які він викликав у своїх колег-автократів у минулому. І, звісно, його це бентежить, і він намагається підвищувати ставки, щоб справити хоч якесь враження. От сьогодні ціла низка російських пропагандистів заявила, що після формального фейкового приєднання оцих територій, начебто до складу Російської Федерації, Росія залишає за собою будь-які способи захисту оцих начебто своїх територій вже. І в тому числі використання ядерної зброї. Тобто продовжується оце бряцкання, точніше нова хвиля, розпочалася бряцкання ядерною зброєю після фатальної поразки на Харківському напрямку. Причому там такі заяви йдуть, що вони і Великобританію, і Німеччину зроблять пустелею. Оце дослівно те, що я сьогодні чув. На вашу думку, наскільки є дійсно великою ядерна загроза? Я взагалі-то дуже, дуже так скептично до цього ставлюся. Ніхто Путіну не дасть застосувати ядерну зброю. Тому всі ці мантри стосовно ядерної зброї – це якісь жалюгідні плекання пана Медведєва. І зрозуміло, що Путін на це не піде, тому що це буде означати його особисте самогубство. Ми зараз, я для наших глядачів скажу, записуємося о 11:30 ночі 20 вересня. Вже ми знаємо, що сьогоднішня вкрай важлива промова Путіна була перенесена на наступну дату, тобто на 21. Михайло, на твою думку, от ця резонансна, заздалегідь анонсована промова, що там всі мають впасти після неї, переніс. Це вже певний такий серйозний конфлікт у владних політичних елітах Російської Федерації? Чи от що це було?
Насправді нікому не цікаво навіть, що він скаже. Так, було цікаво, от як це буде відбуватися. Розумієш, Константин, дуже така крихка ситуація, тому що якщо Росія, вона визнає, формально визнає псевдоголосування гауляйтерів на тимчасово окупованій території, вона поставила себе в дуже таку, такий геополітичний шпагат, тому що враховуючи те, з якої динаміки Збройної сили України повертаються тимчасово окуповані території, може так здатися, наприклад, що за деякий час Херсон деокупують, отже, фактично Росія, вона зовсім буде виглядати слабкою для зовнішнього світу, тому що зрозуміло, що Збройним силам України буде надана вся допомога Заходу, яка тільки можлива, і враховуючи кваліфікацію Збройних сил України і цю західну допомогу, впевнено, Росія буде виженута з території тимчасово окупованого Херсону та інших територій. Отже, для Росії зараз в короткостроковій перспективі ці псевдоголосування вони мають повний сенс, але ж в довгостроковій перспективі, ну, це буде такий смертельний удар для Росії, коли Збройні сили України деокупують території, які Кремль назвав в порушення міжнародного права своїми територіями. Михайло, я тобі дякую, що ти знайшов час і включився до нас. Дякую, як завжди, за цікавий ефір. Дякую, Константин, дякую, телеглядачі, телеканалу «Репортер», дякую. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з політологом-міжнародником, політтехнологом, політичним експертом Михайлом Кацаном. Для вас працював Костянтин Гречани. Залишайтеся з нами.